Вперше в Україні фахівці провели індекс демократичності. Шляхом анонімного анкетування місцеві експерти відповідали на запитання, які стосувалися різних сфер життя Закарпаття. Але це тільки перший блок усієї роботи. Другий – це використання відкритих джерел інформації. І так в кожній з областей України. Від звітів статистичних різних інституцій, відомств і так далі, до запитів, які ми надавали в органи місцевого самоврядування щодо тих чи інших питань. Тобто це все якби складалося з таких двох-трьох частин насправді. У підсумку наша область зайняла 16 місце з результатом 2,94 бали. Але зі слів координатора проєкту в Закарпатті Лариси Романюк, це хороший результат. І це є показником демократичності. В анкетуванні йшла мова про соціально-економічне становище краю, про роботу ЗМІ, політику та навіть релігію. А в деяких із цих пунктів наш регіон отримав чи не найвищі показники. Це не зовсім розвиток економіки як такої, це можливість доступу до якихось важелів для приватного підприємництва, для самі базові якісь потреби, тобто доступ до освіти, доступ до медицини. В нас було доволі мало порушень щодо діяльності журналістів в області. Насправді, якщо вони не були такими значними. І це насправді досить добра ситуація. Міжетнічні та конфесійні відносини. Досить великий вийшов показник – 3,29. Натомість Закарпаття пасе задніх у дослідженні корупції, а також у показнику децентралізації. Таку роботу експерти проекту планують проводити щороку. Так з'явиться можливість відстежувати, як змінилися показники. Будуть також розроблені і методичні рекомендації. Отримати їх зможуть для своєї роботи органи місцевого самоврядування та громадськість.